Не менше 20 мільйонів кредитних коштів на реалізацію інвестиційних проєктів планують залучити в області. Все для допомоги малому та середньому бізнесу. Торік було оголошено всього 2 конкурси. На цей планують 13, по одному в кожному районі. Середньооблікова ставка на сьогоднішній день становить 16%. На момент підписання такого договору ми визначаємо, скільки ж ми відшкодовуємо, але не більше цієї власне ставки і не більше суми еквівалентної 100 тисяч гривень. Обов'язковою умовою залучення кредитних коштів і отримання відшкодування з обласного бюджету є створення нових робочих місць через розширення лінії виробництва або впровадження якихось нових технологій. У межах розвитку малого та середнього бізнесу департамент економіки планує продовжити утворення індустріальних парків. Нині в Закарпатті діє тільки один, і те не в повному обсязі. Ми, звичайно, будемо працювати з органами місцевого самоврядування, з тими суб'єктами господарювання, які вже щось напрацювали, які, можливо, якісь гранти колись виігрували, для того, щоб це підняти. І зараз ми проводимо таку маленьку ревізію щодо створення таких індустріальних парків в майбутньому. Не відстає області в плані туризму. Торік було промарковано 3 туристичні маршрути, закуплено 50 знаків туристичного активного туризму та виготовлено 16 дорожніх інформаційних знаків. На всеукраїнському рівні Закарпаття рекламували білборди. Протягом минулого року в містах України встановлено бікборди про фестивалі, які відбуваються в області. В основному це такі міста, як Хмельницький, Одеса, Рівне, Полтава та Тернопіль. В цьому році також планується діяльність в цьому напрямку, і ми вже плануємо охопити більшу територію міст. При рості економіки та туризму Закарпаття в області помітна нестача кваліфікованих кадрів через суттєву міграцію робочих рук за кордон. При цьому зріс показник працевлаштування. Маємо в області і найвищий темп зростання заробітної плати – 45,2%.